Як часто у своїй практиці я стикаюся з порушенням постави у дітей різного віку? Під час роботи із зором ніжки повинні відчувати опору. Порушення постави іноді є наслідком порушення обробки зорової інформації. Основними зоровими функціями являються фіксування на предметі чи акомодація, розвинений зоровий рефлекс, а також плавне слідкування за предметом. Ці всі функції нам потрібні для якісної зоровомоторної координації та орієнтації себе у просторі. Також добре розвинені зорові м'язи забезпечують добрий м'язовий тонус постуральних м'язів тулубу в усіх положеннях тіла. Тренування для очей кожного дня є відмінною профілактикою порушення зору, особливо при наявності в анамнезі, астигматизму, косоокості чи амбліопії. Ці вправи є обов'язковими. Багато корисної інформації я зібрала в своїй лекції про зір, де ми розібрали детальне формування, алгоритм та механізм розвитку зорового сприйняття для дітей з народження. А чи знаєте ви, що розвиненість зорової функції у дітей та правильна її діагностика напряму впливають на якісну симетричну поставу?